Apple може випустити новий iPhone в дизайні сімки. Китайські джерела запевняють, що компанія Apple готує до випуску iPhone 2 в першій половині 2018 року. Нове покоління iPhone, як очікується, збереже велику частину торішніх функцій iPhone 7, пише Дізчина. Таким чином, компактний апарат отримає чіпсет Apple A10. Очікується, що він отримає 4-дюймовий дисплей, сканер TouchID другого покоління, акумулятор на 1700 мАч, 32 або 128 ГБ призначеного для користувача простору. Дизайн смартфона залишиться колишнім. Згідно з даними Дізчина, оновлена модель iPhone буде коштувати в Китаї близько $450. Спочатку смартфон почне продаватися в Індії, а потім і в інших країнах. Раніше NV повідомляло, що в своїй недавній доповіді для інвесторів аналітик Мін Чі Куо зазначив, що Apple готується презентувати три нові моделі в наступному році на основі поточного дизайну iPhone X, в тому числі два великих телефону. За його словами, в доповненні до 5,8-дюймового iPhone з OLED-дисплеєм, в лінійці з'явиться модель Plus з розмірами екрану в 6,5 дюймів. Також Мін Чі Куо очікує появи ще одного смартфона з тим же дизайном, але з 6,1-дюймовою LCD-матрицею, як в iPhone 8 і 8 Plus, за матеріалами сайту News.com.